Я називаю асоціації, а ви намагаєтесь вгадати, що це за країна. Ось перше. Щоб отримати громадянство в цій країні, треба перемогти в чесному двобої кенгуру. Австралія? Так. Там зараз літо. Ви вже побачили? Ні. Ви думаєте, я так швидко читаю. Там зараз літо. Країна-материк. Австралія. Так. Країна-материк. Країна-материк, Австралія. Правильно. Зараз там літо. Не знаю. Країна-материк. Країна-материк. Австралія? Так. Країна-материк. Австралія. Правильно. Які взагалі твої перші асоціації щодо Австралії, ось окрім того, що це материк? Напевно, живність усіляка, яка там живе. Павуки, змії і багато чого, що може тебе вбити там при першому укусі. Які ще асоціації знаєте про Австралію? Кенгуру. А щоб Австралія, ну це коали, це їх опера. Мистецтво аборигенів. От ще мене цікавить, оскільки я художник, то це, мабуть, найбільше, що я знаю про Австралію, це їхнє мистецтво. А які взагалі у вас асоціації про Австралію? Ну, що це там кенгуру, що там дуже цікава природа. Що ви знаєте про Австралію і яке ваше відношення до Австралії і австралійців? Що я знаю про Австралію? Найсухіший континент. У них проблема зараз з житлом. Останнє законодавство у них скоротили приток мігрантів на 250 тисяч. Вони програли війну з ЕМУ, здається, двічі. І Що програли? війну з ЕМУ. Страусом. Двічі програли. Там цікава битва була, 50 тисяч ЕМУ проти 2 кулеметників. Що, серйозно? Це жарт, якщо ти. Це Це серйозно. Тако. Яке твоє ставлення до Австралії, до австралійців? Яке твоє внутрішнє ставлення до них? Внутрішнє ставлення цілком позитивне, бо це, напевно, західний світ. Ну, не напевно, а так і є. І якби це наші друзі. Думаю, доволі привітні люди зі своєю культурою. Думаю, можливо, у них доволі приємний менталітет, дивлячись на те, що вони живуть так окремо, можна сказати, не маючи великих якихось конфліктів з іншими країнами, і це плюс, як на мене. Знаю, як було заселення ця країна з самого початку, як туди приїхали люди. А як? Ну, як я знаю, що раніше туди приселяли людей, які мали не дуже хороше минуле. Тобто там людей, які на той час сиділи, а потім їх переселяли туди, і вже з часом там утворила своя колонія людей, ну, якщо можна це так назвати, і розвивалася вже країна. Ну і останні 10-15 років це значна проблема з шкідниками, миші. Вони знищують величезну кількість посівів, особливо зернових. Та що собака Дінго там розмножується, бо її привезли, щоб зменшити популяцію, там, здається, чи то зайців, чи то якоїсь ще худоби. Ні, там чи то зайці, чи то вівці. Ну якась проблема була, завезли хижаків, а вони почали ще більше розмножуватись, ніж ті. І в них з цим проблема. Тому що ще про Австралію можна? Ну і в цілому в Австралії жити так трошки небезпечно, бо там величезна проблема з дикими тваринами, алігатори, крокодили і, звісно, кенгуру. Кажуть, що якщо австралієць не бився з кенгуру, то він не австралієць. Може, ти знаєш якихось відомих австралійців? Гурт AC/DC з Австралії, а потім ще є низка акторів, але я в акторах слабий, якщо чесно, тому AC/DC відповім так. А може, ви знаєте якихось відомих австралійців? Відомих австралійців З цим буде важче. навряд чи. Актори 100% є навіть в Голлівуді, але щоб зараз згадати. Нікого не скажу. Марго Роббі, вона австралійка. Мабуть. Мабуть. А Джеймса Кука, який відкрив Австралію, його можна зарахувати австралійцем? Ну він так-то по факту британець був, ну він відкрив, я назву Джеймс Кук. А чи знаєте щось про допомогу Австралії, України ось зараз в ці часи? Наскільки мені відомо, Австралія досить серйозно допомагає Україні. Ну і там є досить значна українська діаспора, наскільки я знаю. Так, згодом. Чи знаєш ти про допомогу, яку Австралія здійснює зараз Україні? Я думаю, вона долучається до пакетів Великої 19-ки. Сказати не можу чітко, але я впевнений, що та зброя, яка зброя США,
передається цілком гуманітарна допомога. Чи знаєте щось про допомогу від Австралії Україні ось зараз? У мене одногрупниця поїхала. Я знаю, що там дуже сильно українське ком'юніті. А що ви знаєте, може, про допомогу від Австралії до України? Ось зараз пов'язано з воєнною ситуацією. Зараз те, що вони відправляли, Бушмастери. вони відправляли, знаю, що нелетальну допомогу гуманітарну і щось там, здається, з бронемашин відправляли. Бушмастери. От якраз бушмастер відправляли. От. Бойових кінгуру, на жаль, не відправили. Добре. І Червоний Хрест австралійський велику допомогу чинить. Вони щось роблять? Да. Саме австралійська філія, так? Австралійський, да, Червоний Хрест, здається. Тоді, а що б ви могли передати австралійцям, розказати про нас і так далі? О, це таке важке якісь питання. Миру, щастя, запрошую їх теж відвідати нашу країну, мати якісь міжнародні хороші стосунки, мабуть, на благо нашої країни і їхньої. Ось, ну і думаю, все, здоров'я там і від цих тварин Щастя. якось вберегтися трошки, бо мені було б страшно, якщо чесно. А що би ти передав австралійцям? Що би ти хотів їм розповісти, можливо, про нас, про ситуацію і так далі? Передав би те, що війна не згасає, і що насправді зараз один з найначастіших таких періодів в цій війні, і невідомо, скільки він ще затягнеться. І хотів би, щоб підтримка не згасала також, щоб люди. Я розумію, що важко там за океаном далеко розуміти, і вони не зрозуміють нас, але хоча б спробувати намагатися. Ось тому так. Що би ви могли передати австралійцям про нашу ситуацію і так далі, і так далі? Ось на ваш погляд, що їм варто сказати? Ну, хоч це не Бен Уоллес, але ми їм дякуємо, перш за все. І нам треба штурмова авіація. Дякую. Да. Ми були б раді, якби австралійці нам допомогли саме військовою допомогою. Може, щось передасте австралійцям? Що можете сказати про Україну, про українців і так далі? Привіт, передала б. Що би ви хотіли б сказати австралійцям? Можливо, щось передати про нас, про ситуацію і так далі? Я б все ж таки хотіла подякувати за підтримку, тому що в будь-якому куточку світу, коли нас підтримують, це дуже цінно. І мені б хотілося, щоб все ж таки люди пам'ятали, що війна все ще триває, і нам дуже цінно отримувати цю підтримку. Це я не кажу тільки про матеріальну, це навіть моральна підтримка, коли ти бачиш, як люди з усього світу підтримують нас, це дуже цінно. І за це мені хотілося б сказати дякую. Кожному австралійцю, людині, яка там проживає, неважливо.